Справа в тому, що зараз у сесійній залі народним депутатом є громадянин держави-агресора, громадянин Російської Федерації Вадим Новинський. Справа в тому, що в 2012 році ця людина пішла по шляху отримання українського громадянства, але так і не довела його до кінця. Я вам зараз зачитаю по датам, як це відбувалося. 11.05.2012 року громадянин Російської Федерації Новинський Вадим подав клопотання про прийняття його до громадянства України. При цьому подав зобов'язання протягом 2 років з моменту набуття ним громадянства України припинити своє попереднє громадянство. 05.2012 року указом президента Новинський був прийнятий до громадянства України. 06.12 року Новинським було оформлено тимчасове посвідчення громадянина України. 12.12 року Новинський надав до міграційної служби міста Києва довідку, видану посольством Російської Федерації в Україні, про те, що в нього прийнято заяву про вихід з громадянства Російської Федерації, після чого був документований паспортом громадянина України. Однак, після сплину вказаного 2-річного сроку, передбаченого законодавством України про громадянство, Новинському не було виконано зобов'язання про припинення іноземного громадянства та не надано документ, виданий компетентними органами Російської Федерації про вихід з громадянства Російської Федерації. Тобто Новинський з громадянства Російської Федерації так і не вийшов, і відповідно зараз немає ніякого права мати паспорт громадянина України. І знов-таки немає жодного законного права бути народним депутатом цієї держави. Це питання до президента України, тому що президент України своїм указом повинен припинити громадянство Вадима Новинського. До речі, міграційна служба подала відповідну інформацію до адміністрації президента ще в серпні цього року. Ще в серпні цього року про це було проінформовано, що Новинський не вийшов з громадянства Російської Федерації. Однак від серпня до нинішнього часу президент не видав відповідний указ. Зауважу, що в адміністрації президента засідала комісія, яка розглядала це питання. Ця комісія визнала докази, подані міграційною службою, слушними. Однак відправила знов-таки подання в міграційну службу на допрацювання, на отримання ще додаткових доказів. Хоча насправді все це є паперова тяганина, в даному питанні потрібен лише указ президента про позбавлення Новинського громадянства. Це факт, що він не має жодних законних підстав мати зараз це громадянство цієї країни, тобто України. Дякую за увагу.